Купальское сонце заходить над світом, і казичний день починається знов. Бояє життя, усміхається літо, і вітрик гуляє на хвалях і льно. У водах прозристих криштальних озер вінки з васильками неспішно пливуть. Наблизиться ніч з мільярдами зір, і ноченька гетай уже не заснуть, тому що знов папороть квітка зазяє чарівною казкою батьковської землі. Я не хроством своїм мари стісняю, ти тільки знайди її.